Друзі, далі у нас в ефірі буде сюжет «День слов'янської писемності і культури». Ну, зіркове часу нашої найулюбленішої журналістки Наталочки Чинталян. Давайте ми будемо менше коментувати, ви більше дивіться. Там буде зараз цікаво. Я гадаю, звісно, через почуття, емоції. Ну, на вас який вплив має? Не знаю. Не. Мабуть, вплив піснями, віршами. Що можна зробити словом? Сказати. Ну, слово можна обидіти чоловіка, допустим. Можна підтримати, підняти настроєння, так. Да. Іноді словом слова не все рішають. Ну, не було б этой емоціональної составляющей какой-то, знаєте. Вот. Ні, чому емоціональна составляющая могла б бути в то, як ти смотриш на чоловіка? То які ти дії робиш? Неможливо без мови прожити взагалі. А слова – це є частинка мови. Ну, виразить все, що угодно виразить. Кохання. Не любов, а кохання. Любов – це там, за поребрик. А у нас кохання. Любов теж є. Але ж кохання. О, там жінка пішла, моя люблена. Ну, коли собі на гнобят кого-то, ось це сильно впливає на чоловіка. Чи можна було прожити без цього? Можна, але не завжди. Це, напевно, те, що людина хоче виразити свої емоції, свої мислі. Слова напряму якби впливають на емоційний стан кожної людини. Чи можна було прожити без цього? Напевно, ні. Перш за все, потрібно якось висловлювати свої думки, доносити свої бажання, а без слів це неможливо. Ну, я думаю, слово – це дуже серйозний такий інструмент вираження. И какого-нибудь сражения, потому что словом можно много чего сделать. Передача вообще-то информации посредством словесного выражения. Нам все-таки лучше выражаться, ну, классическим образом, вот, и доступно для всех.